8.30 на годиннику і це новини на ЮА Житомир. В студії Олена Ваховська. Сьогодні о 16-й годині у виставковій залі спілки художників відбудеться презентація виставки до 40-річчя обласної організації спілки художників. Вона є підсумковою, розповідає голова спілки Василь Кондратюк. В цій виставці приймуть участь всі художники, весь списочний склад, які на сьогоднішній день працюють в нашій організації. На виставці було представлено більше 40 робіт. Роботи різні по жанру, різні по характеру і різні стилі. Є і живопис, є графіка, є декоративно-вжиткове мистецтво, є скульптура, тобто всі жанри, які є в образотворчому мистецтві, охоплені цією виставкою. Роботи головним чином представлені за три останніх роки. На суд глядача будуть, звичайно, представлені і жанрові роботи, тобто це сюжетні роботи, буде представлений і пейзаж, буде представлений і портрет, буде представлений і натюрморт, буде представлений і композиції, і декоративно-вжиткового мистецтва. За минулу добу у Житомирі народилися 8 дітей, з них 3 хлопчиків та 5 дівчаток. Зокрема, в Житомирському обласному перинатальному центрі народилися 2 хлопчиків та 2 дівчаток. А в пологовому відділенні Центральної міської лікарні номер 1 народився 1 хлопчик та 3 дівчаток. Далі про погоду. Сьогодні у Житомирі та області буде хмарно. Протягом дня йтиме дощ. Вітер північно-західний до 5 метрів за секунду. Температура повітря від 2 до 4 градусів з позначкою плюс. Зараз у Житомирі 4 градуси вище нуля. З вами була Олена Ваховська. Побачимось у новинах о 13.30.